Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Ципурами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву. Оу я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я Ялта, Ялта, я Ялта, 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 Ялта. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожній з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на солені і півка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. Оу я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщини і я.